В ефірі «Поділля Центр» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні обмежать рух на 4 вулицях міста Хмельницького у зв'язку із проходженням колони військовослужбовців та учасників АТО. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух маршу розпочнеться о 17:30 та проводитиметься через вулиці Гагаріна, Кам'янецька, Подільська, Проскурівська та Майдан поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Людмила Чернилевська додає, патрульні забезпечують пріоритет руху колони. Презентація 3-го літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг» відбудеться сьогодні у приміщенні Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, розповідає заступниця директора закладу Елла Холміцька. За її словами, до збірки увійшли 45 творів українських та іноземних авторів. Випуск приурочено до Дня героїв. За словами Елли Холміцької, на презентації будуть присутні члени редакційної колегії альманаху. Захід розпочнеться о 15:00. Гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвальд» – головні хедлайнери цьогорічного фестивалю «Рок енд Буг» у Хмельницькому. Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль з 24 по 26 травня у парку «Молодіжний». «Рок Буг» у нас зростає в масштабах, тобто у нас 3 сцени, біля 40 гуртів. Ну, концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо «Рок енд Буг» робити в форматі міжнародного. Маємо 2 гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу в столиці Японії. Тренер спортсменів Іван Шимків повідомляє, Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України в Токіо виступатимуть 3 чоловіків. І за це право змагатися на чемпіонаті світу українські каратисти боротимуться у Києві. Квота у української команди 3 чоловіки, 4 чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися 2 спортсменів, тому що в нас є один спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборов собі місце в збірні вже наперед, і він, ми його не буде навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимит Олександр. Стосовно жінок, каже Іван Шимків, то японські організатори запрошують на чемпіонат світу не збірні країни, а збірні континентів. Хмельничанка Альона Вересняк – кандидат на участь у чемпіонаті світу в збірній Європи. Та каже Іван Шимків, наприкінці червня їй треба буде пройти відбір на турнірі в Празі, де змагатимуться приблизно 30 каратисток в абсолютній ваговій категорії. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в 8 найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті. І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами. Іван Шимків нагадує, чемпіонат світу з кіокушінкай карате проводиться раз у 4 роки, тому вважається найбільш престижними змаганнями в цьому виді спорту. Це були всі новини на цю хвилину. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!